вже саму місце прильоту, скажімо так, зарили безпосередньо біля стіни сільської ради, буквально метрів 10 максимум відбувся приліт. Пані Людмила показує розтрощене російською ракетою приміщення селищної ради. Окупанти обстріляли цю будівлю цьогоріч 26 січня. Сталося це в робочий час. У приміщенні тоді перебували працівники. Людей, каже голова громади, врятувало те, що більшість з них вийшли на вулицю. Тут було лише на другому поверсі 4 чоловіка. Один загинув, двоє отримали поранення. Також там працювали комунальники наші. На той момент отримали контузії близько 15 працівників. Поранення тоді зазнала і сама пані Людмила. На той момент у нас базувався пункт лікарів без кордонів, які надали безпосередньо невідкладну допомогу, мали все необхідне на той момент. Потім нас було швидкими доставлено в лікарні міста Кривого Рога. Я знаходилась із 26 січня там по кінець лютого. І мої колеги теж лежали. Часу на реабілітацію, каже голова громади, нині немає, бо треба відбудовувати те, що понищили росіяни. На початку повномасштабного вторгнення ця громада кілька тижнів була в окупації. Орки, як сюди зайшли, в них тут свого роду штаб у цій раді базувалися, то вони там все розстріляли. Після того, як вони були, ми майже вже все відновили, навели порядок. Та роботи ще чимало. Окупанти нещадно обстрілювали села. Після повернення додому людям важко було дивитися на свої розтрощені будинки. Ми виїхали з сім'єю, був тут вдома чоловік. Прилетіло в нас два рази. Перший раз нас прилетіло перед будинком. Касета була маленька, три вікна пошкоджено. А другий прильот був в гараж. І пішло на хату. Чоловіка трохи зацепило. Слава Богу, він стався живим. Будинок пані Оксани вже ремонтують. Насамперед перекривають дах. Загалом на території Кочубеївської громади від ворожих обстрілів постраждало більше як 100 будинків. Допомогти місцевим їх відремонтувати взялися жителі Рівненщини у рамках ініціативи «Пліч-опліч». За кілька тижнів уже полагодили більше половини хат, щоб люди якнайшвидше повернулися до нормального життя у своїх домівках. Допомагаємо відновлювати дахи, дає пошкодження, тому що розуміємо, що люди це потребують. Тут є пошкодження, ми це пліччим бачимо, перекриваємо. Так, працюємо, допомагаємо, де є потреба. Окрім гуманітарної та добровольчої допомоги, з обласного бюджету виділили для Херсонщини субвенцію – понад 20 мільйонів гривень. До збору допомоги постраждалому півдню долучилися усі без винятку громади Рівненщини. Відтак, відбудова південного краю триває. Нині в зруйнованих селах Кочубеївка, Заградівка, Орлове щодня працюють до 500 жителів Рівненщини. Добровольці монтують нові покрівлі, замінюють вікна, розчищають завалені подвір'я. У планах – створення центру безпеки на території Кочубеївки. Київської громади. Рівненщина, Херсонщині, Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал Інтер, марафон, єдині новини.